я не бачу, як це може негативно сказатись. У нас всю нашу незалежність ці сільради прожили як сільради, тому якщо, ну, 3 місяці там, чи 2 місяці, чи я не знаю скільки, вони ще проживуть, не будучи ОТГ. Хотілося б провести їх вчасно, але, ну, я вважаю, що, ну, якщо закон так визначає, то я не бачу в цьому великої проблеми. Ждали, чекали, зареєструвались кандидати. Чекаємо тепер на відновлення виборчого процесу. На даному етапі, ну, будемо казати, розпач у кого є, хтось мав бажання виграти на виборах, почати, будемо казати, ну, по-новому керувати. Ну, так сразу не скажеш, як. Сільська рада продовжує працювати, бюджети виконуються, ну, садики працюють, школи.